наступний. Скарги. Погано. Так, зараз. Дихайте. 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 Так, у вас в легенях форменна турбіна. Значить, залишаюсь на гражданці? З такою турбіною тільки в льотні війська. В авіацію. Мертву петлю знаєте? Ні, тільки штопор. Ну там ще чорку, пляшку. Нічого. В авіації бочку освоїти. Головне не літати в нелюдну погоду. Корпус не наш придатний. Наступний. Наступний. Що у вас? А? Що у вас? А? Глухий чи що? Ага. Значить, в танкові війська. А на гражданці залишитись ніяк. Що ви, голубчики, ви ж із танком створені один для одного. У танку теж глухо. Так що, якби ви були німим, ми б вас відправили в Шпигутни зберігати державну таємницю. А так, по машинам. Придатний. Так, наступний. Так, важкий випадок. Значить, гражданка. Яка гражданка? Десант. Спеціальний підрозділ. Нічні дияволи. Який нічний диявол сліпого? Нічні дияволи воюють в темноті, а ви все одно нічого не бачите. До побачення. Ех, все, Леодінська. Наступний. У вас, здається, почки? Почки на березі. Підозра на печінку. Печінка у тріски. Ой, так у вас же розсіяна увага. Ану дивіться сюди і запам'ятовуйте. Це великий палець, це вказівний, це середній, це безимінний, а це мізинець. Запам'ятали? Повторіть. Нісенітниця собача. От бачите, з таким букетом хвороб тільки гражданка. Мамо, ну чому? Та тому, що я твоя мати, і гражданка, і армія тобі не світить. А я все одно буду служити, я сказав. Ах, ти сказав, ну тоді я зараз промию тобі мізки.